Колону сільськогосподарської техніки дорогами Угорщини водії помічають з самого ранку. Вже близько до обіду фермери з різних куточків з'їхалися до Заходні поблизу пункту пропуску. Тут об 11:00 і розпочали свою анонсовану акцію протесту. Без фермерів майбутнього немає. Стоп українському зерну. З такими гаслами виступили угорські фермери на акції протесту. Соромно, що ми знову тут. Соромно, що наші голоси знову повинні бути почутими в такому вигляді. Здається, те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, те, за що ми відстоюємо, не хоче досягати вежі зі слонової кістки у Брюсселі. Це абсурд, що українські продукти харчування та сільськогосподарська продукція можуть ще рік без обмежень в'їжджати до ЄС. В угорській пресі пишуть також, що місцеві фермери солідарні з польськими та вимагають зупинити безконтрольний імпорт сільськогосподарської продукції з України та інших країн за межами ЄС, які не дотримуються європейських стандартів. Також просять ЄС реагувати на те, що продукція європейських фермерів стає неконкурентноздатною. Однак, на відміну від поляків, угорці не стали перекривати рух українським вантажівкам. Перед пунктом пропуску ТЕСА ситуація абсолютно спокійна, жодних ускладнень у руху в оформленні не спостерігаємо. Угорці нас офіційним шляхом проблокування не інформували, оскільки відомо, що воно не буде, що акції протесту не будуть впливати на пропускні операції. Пан, що щойно перетнув кордон, каже, пройшов його без проблем. Коротше, поліція стояла біля старого термінала і потихеньку запускала машини. Ні, не перекривають, просто вони на обочині стоять, гуляють та й все. Однак чоловік каже, побоюється, що рух таки перекриють. Каже, нині працювати і без того складно. А, звісно, що переживаєш. І так робота пішла на смарк. Тиждень загрузився, тиждень стоїш, поки прийде до тебе очередь. Однак робота пішла. А як перекриють границю, тоді взагалі зуби на поличку. Як довго затягнеться акція протесту, угорців наразі точної інформації немає. Власне, як те, чи планують фермери перекрити рух українським вантажівкам. Наразі ж акція протесту не впливає на ситуацію на пункті пропуску ТИСА.